У минулому випуску новин ми разом з вами шукали відповідь на запитання, чи всю правду українці знають про аварію на Чорнобильській атомній станції. І глядачі були одностайні, як ніколи, всі 100% сказали ні. Про це сьогодні спитаю і у нашого гостя. Віктор Борисович Хазан, український учений, політик, літератор, кандидат технічних наук, доктор філософії, дійсний член Міжнародної академії наук екології і безпеки життєдіяльності. Я вас вітаю. Вітаю. Отже, сумна дата і для України, і для людства. На ваш погляд, наскільки ми знаємо правду у відсотках хоча б? Ну, знаєте, я багато часу намагався дізнатися всієї правди. І хоча були якісь можливості, я вам можу сказати, десь відсотки на 30-40, може, я знаю. А взагалі народ знає, ну, хто як, може, десь відсотків 5, якщо так казати. Я 4 рази безпосередньо, так сказати, стикався з проблемою Чорнобиля. Це був 83-й рік, коли вперше я побував на цій станції, ми з своїм товаришем, знайомим моїм, ми вчилися разом, цю проблему обговорювали. Він працював там, на цій станції. Так сталося, що я просто випадково зустрів його в Києві і був кілька днів у нього. І він розказав мені, які проблеми взагалі є в станції, в атомних станціях, в цих. Я сказав, треба писати до великого начальства. І ми, значить, таки зробили таку записку чи лист. І там, значить, ці проблеми ми написали, які можуть бути наслідки такі. Ну, він сказав, я не можу підписувати, тому що я працюю. Він працював, значить, у главного технолога, заступнику главного технолога. Ну, я написав це, і ми, ну, в общем, ми передали це нашому знайомому доброму в Москві, який теж там вчився з нами. Він був, працював у експедиції ЦК. Він сказав, що він передасть на сам вид генеральному секретарю. Сказав, він зараз хворіє, але, значить, я якось передам. Це був грудень 83-го року. Ну, я досі не знаю, чи він прочитав, чи не прочитав це. Ну, на той час Андропов був? Андропов, да, так. Це був Андропов, да, ми Андропов писали. Чи, я не знаю, ця людина загинула дуже несподівано. Я не пов'язую абсолютно це з цим листом, але так сталося. Але потім мене викликали в відповідні органи і говорили, що я невірно розумію економічну і індустріальну політику партії. Я квиток не казали покладати на стіл? Ні? А в мене не було квитка. Я ніколи не був членом партії. Угу. От, сказали, що я був тоді зав. Лабораторії в Інституті геотехнічної механіки Академії наук. Ну і проблеми з роботи теж деякі виникли. Значить, я сказав, я спеціаліст, я захищаю безпеку країни. Ви ж повинні захищати. Тоді, значить, за кілька років до того була аварія на Сполучених Штатах на острові Трьох Міль, Три Мейл Айленд. Але ця аварія була, значить, така дуже локальна, нічого не вийшло, тільки якісь гази вийшли, і рекламу її зробив президент Картер, який туди поїхав, там все, значить, евакуювали народи, все. От такі аварії невеликі в нас були. Ну, а потім, 86-й рік, я, значить, з телебачення дізнався, що там, значить, якась аварія, так трошки сказали. Через день я вже знав інформацію більшу із Києва, і почали евакуюватись мої, значить, знайомі із Києва до Дніпропетровська, там, в інші міста. Фізики все відразу розуміли. Тому що, коли сказали, що пошкоджена сам корпус, все ясно, що звідти все вийшло. Ну, ми щось так намагалися дізнаватися, що ми зробили конкретно. Значить, я бігав, і дружина моя цим займалася, закуповували золотий йод, йод аурум. В аптеках таких коробочках, в мене ще лишились такі коробочки на виставці передати в музей. І передавали в дитячі садки. Ну, там навіть викликали там міліцію, що хто такий, все, комусь ми передали. Тому що перші 8 днів – це напіврозпад цього, значить, йоду, значить, радіоактивного. І він, значить, потрапляє в залози людини і заміняє там нормальний йод. Це велика проблема. Значить, тому, якщо дати там насититися залози йодом, то нейтралізація не потрапить туди, просто заповниться все. А так як в нашому регіоні йоду не так багато, то це було важливо. Ну і потім, так, що ми могли зробити, ми обдзвонили всіх, кого могли, і колами таки пішли ці дзвінки, щоб не виходили на першотравневу демонстрацію.
86-му році. Ну, всі кажуть, я в мене немає статистики, що демонстрація була набагато, значить, менше, ніж завжди, менше людей було. А от скажіть, будь ласка, на ваш погляд, це вже був злочин радянської влади відносно людей, яких погнали на... Я вам скажу, я буду дуже об'єктивним. Я був, працював в Верховній Раді в свій час і був головою підкомітету психологічної політики. І були в мене контакти, як формальні, неформальні, з людьми, які би очолювали. Ну, крім Щербицького, з усіма цими людьми. І жінка одна, дуже поважна, коли там очолювала Верховну Раду, казала мені, ви розумієте, ми ж нічого не знали, ми нічого в цьому не розуміли. Вони абсолютно щирі, нічого не розуміли. Їм давали зверху команду, команда була ніякої паніки, все нормально, все під контролем. І тоді я так дуже задумався, як люди, які взагалі не розуміють ні в економіці, ні в промисловості, ні в фізиці взагалі, хоча б загальні дані, можуть взагалі керувати. Це просто були виконавці. І до них можна відноситися як до виконавців. Це не те, що вони там абсолютно, значить, спеціально це робили. Але ж Москва розуміла вже. Так, дуже, дуже гарне питання. Я говорив з людьми, які були у Москві, різні людьми, коли це був з'їзд народних депутатів, 89-й рік. Значить, фізики зрозуміли дуже швидко це, буквально кілька днів. Значить, і писали, і Лігасов це розумів, з ним розмовляв, він потім покінчив самогубство, ви знаєте, життя. Вони зрозуміли буквально за кілька днів, масштаб був абсолютно ясний. Але керівництво сказало, в нас не може бути таких аварій, і так далі. Звичайно, це був злочин абсолютно. Людина не ставилась ні в що. А що говорити, якщо посилали людей, цих ліквідаторів, абсолютно незахищених? Ну, зі школи відомо, як захищатися від радіації, абсолютно. Я потім говорив з Брюхановим, він був директором цієї станції. Ну, він інженер, він не атомщик, просто інженер, організатор. Він сказав, що він виконував все, що йому говорили, звичайно. Він написав там доповідь таку, ну, таке було. А потім, це був рік... Це був вже рік, значить, десь 91-92, я вже був, значить, в Зеленому світі, ми заснували цю організацію, і в нас був перший десант на Чорнобильську станцію громадський. Тобто нас пустили самостійно, це було, коли був Кравчук, він дозволив, кілька людей було на цій станції, і я вже своїми очима подивився, що там коїться, це страшна катастрофа, звичайно. От. Ну, а потім вже, коли я був в Верховній Раді, я був в комісії по закриттю станції цієї, я вже читав ці протоколи всі, і що я можу сказати? Менш за все винуватцем є персонал, менш за все. Вони виконували те, що могли виконувати. Абсолютно негідний був, значить, цей сама санкція була абсолютно негідна, будемо казати. Всі елементи її. Значить, тому що вона не була розрахована на такі аварії. Ну, я не хочу це можна довго розповідати, але окрема, значить, ідея, значить, здобуття цієї енергії станції, окрема конструкція, окрема експлуатація, вони не пов'язані. Якщо сказати дуже просто, будь-який фізик нормальний знає, що ця ланцюгова реакція, її не можна точно визначити. Там є великі, значить, відхилення в ту чи іншу сторону. А проєкт був такий, якби все йде по лінійці. Тобто, що там було таке конкретно, від чого це сталося? Там такий є, значить, оперативний запас реакцій. Це та реакція, яка може бути по заглушці з цього процесу. Він може бути дуже коливатися. І коли, а немає індикатора його взагалі. Коли ми писали це голосом, що немає індикатора в більшості процесів, які там є. Тобто це все всліпу. Всліпу. Просто вивести індикатор, подивилися, вони б цього не робили. Вони бачать, що це, щось виходить. Вони нажали стоп, мало чи що. А там ще, мабуть, не було взагалі з тих стержнів. Просто. Не було чим це зупиняти. От. Ну і постраждали ці. Взагалі ця система, такий засіб одержання енергії абсолютно неприпустимий. Просто і цей реактор абсолютно неприпустимий. Ну, 30 років минуло, а Україна зробила, вже незалежна Україна, скажімо так, чи зробила якісь висновки і стосовно захоронення таких відходів навіть? Адже ми живемо на Дніпропетровщині і знаємо, де може вибухнути. Знаємо ж з вами.
Да, жовті води, Павлоград. Я теж не хочу паніку говорити, але під Дніпродзержинськом. Тільки можу сказати з приводу станцій атомних. Значить, їх термін вже продовжений кілька разів. Закінчується в 2020 році вже все. Після цього взагалі це треба зараз ризиковано. На цвяхи забивати і казати все. Все. Коли кажуть, закривати атомну енергетику чи не закривати? Це люди абсолютно неграмотні кажуть. Вона вичерпала ці, треба вкладати мільярди, щоб будувати нове. Вже це, не можна це використовувати, це перше. А де ж взяти ті мільярди? А не треба брати, не треба взагалі цієї енергетики. Це, треба встигнути все це замінити. Значить, з приводу відходів. Звичайно, в чому проблема атомної енергетики, такої, як є вона, можна іншу побудувати. Проблема полягає в тому, що її будували для війни, звичайно. Основне було завдання було одержання плутонію. Тому що, якщо б інше було завдання, можна було б використовувати не уран, а торій. І там було б уран-253, там зовсім по-іншому, він не такий шкідливий. І не було б такої взагалі реакції. Це перше. І такі станції знову ставлять. Це російські станції. РБК 1000 їх ставить. Скрізь може щось вибухнути. Хоч зараз експерименти ці не проводять, які з Москви були. Це перше. Причина захоронення, тому що ці відходи будуть сотні років. І невідомо, що робити. Атомна енергетика – це сама коштовна енергетика. Тому що, якщо розписати це на роки. Дніпродзержинські відходи, це само собою, там проблема велика, і давали якісь кошти, треба зараз робити, і це невідомо, скільки це потягне. Що треба робити взагалі, і було б робити давно вже? Переходити зовсім на інший тип енергії і енергію якось зберігати цю енергію. Перше, передавати енергію так, щоб не витрачалося 30-40% її, втрачається просто. Переходити до локальної енергосистеми, це і біоенергетику. В будь-якому селі, в будь-якому селищі можна зробити локальну електростанцію. Я не кажу про сонячні там, так далі, інші. Все можна замінити. І взагалі, нащо було стільки будувати атомних електростанцій? А ще була зайва енергія. Будували завод на неї. Потім завод вимагав ще енергію. Знову будували станцію і так далі. Просто зовсім треба перейти на іншу енергетику, на іншу економіку. Я вже не хочу говорити, 96-му доповідь писав. 98-му році я був учасником доповіді «Енергетика для Європи». І на основі цієї доповіді були закриті станції, всі атомні закривалися в Німеччині, почали закриватися в інших станціях, в Голландії, в інших країнах почали закриватися станції. І зовсім інші станції стали будувати в Великій Британії. До речі, станції, які будуються, так сказати, в Європі, зовсім інші, вони коштують набагато більше. Головне, що не було зроблено взагалі в Чорнобилі, зараз немає цього, немає укриття. Тобто це було під землею, з великим укриттям, там, щоб взагалі нічого не вийшло. Ну це коштовно, це великі кошти. Так на це ніхто не йде. Укривають там провода, все, а сам реактор стоїть. Ще потім була аварія велика в Фукусімі, в Японії. Ви знаєте, от там я не хочу багато розповідати про це. Там не така вона значна, не так вона вплинула на населення абсолютно. Але в чому проблема? Теж японці зекономили. Вони зробили там постачання енергії, основний, запасний там якісь були, але не провели кабелю просто. Угу. І ця фірма, яка хотіла сама все впоратися, вона почала там десь привозити. Якщо був просто кабель, там до міста 7-8 кілометрів. Просто включити і все. І все. Де погасити. Тобто і там. Тобто десь якось прорветься все це. До речі, в 98-му році я виступав на виставці «Проблема океанів і екологія» в Лісабоні. І там говорив, що буде проблема, може, якщо буде цунамі. Не можна ставити там цунамі, це вийшло. Все. Ніхто нічого не чує. А зараз Росія готує великі атомні електростанції, які будуть плавати. Там взагалі абсолютно фанатична така ідея. Багато субмарин атомних і багато атомних станцій. Віктор Борисович, ви дуже цікавий співрозмовник, але час нашої розмови під час прямого ефіру вичерпаний. Я дуже дякую, що ви... Да, я дуже дякую, що ви знайшли змогу і завітали до нас, і пообіцяйте, що ще раз сподіваюсь, треба зробити спеціальну програму, в якому ми обговорили взагалі проблеми енергетики, запросити ще фахівців, і це буде, я сподіваюся, цікаво. А є, крім вас, кого запросити ще? Я думаю, що є. Ще лишилися хтось. Дякую, що знайшли змогу. Дякую. Віктор Борисович Хазан, український учений, політик, літератор, кандидат технічних наук, доктор філософії, дійсний член Міжнародної академії наук екології.
і безпеки життєдіяльності, і просто людина з великої букви був у гостях 9 каналу. Я ж рухаюсь далі.